власника Київщини Куделю Петра Васильовича з Гейзги привітав голова райдержадміністрації Олександр Тертичний. Представники благодійного фонду «Фортеця» завезли гуманітарну допомогу нашим захисникам в Авдіївку. Зустрічали голову благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця з подарунками у дошкільному навчальному закладі номер 3 «Ведмежатко» міста Узин. Приймали подарунки від благодійного фонду «Фортеця» в Узинській загальноосвітній школі номер 1. З Масляною за всіма українськими традиціями і частуваннями вітав благодійний фонд «Фортеця». На Масляну з подарунками поспішив голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець у Таращанський центр творчості дітей та юнацтва «Веселка». Цікаве свято Масляної відбулося в Ставищенському районному центрі дитячої та юнацької творчості. Спортивні новини. Зимовий чемпіонат району з мініфутболу вийшов на фінішну пряму.